Розуміємо, що ленд-ліз запущений так і не був. Але адміністрація Байдена страхувалася і, відповідно, даний законопроект свого часу було ухвалено. І розуміємо так, що в разі чогось він мав би стати певним страховим полісом. Ну і, відповідно, на вашу думку, наскільки ситуація може потенційно бути ускладненою з урахуванням того, що маємо нового президента Сполучених Штатів. І є певні, так би мовити, підозри, коли ми говоримо про скорочення нам фінансової чи військової допомоги. Може, все буде геть по-іншому, ну але, тобто, ленд-ліз не внесений в національний американський бюджет. Так, але той ленд-ліз, який був проголосований, прийнятий в 2022 році, він став пам'ятником безпорадних речей. Ну, тобто він жодного дня не працював. І попри те, що Україна об'єктивно якби потребувала великої кількості озброєнь і всього то іншого. Тобто мова не йде про те, що якби нам давало настільки багато озброєнь, настільки потужно, що от він не знадобився, так же не можна говорити. Але він просто не працював, і тому, напевно, йому місце точно десь на звалищі історії. Принаймні у тій формі, якій він був. І я не бачаю в цьому більш таку велику проблему, тому що, наприклад, ленд-ліз саме не пролонгований. Тому що, насправді, дійсно, от прихід до влади Трампа, він вважається, ну, об'єктивно, по обидва боки Атлантики, дуже непередбачуваним фактором. Не те, що буде, а те, що от передбачити, що буде дуже-дуже складно. Причому про це говорять дійсно і в Вашингтоні, і в Брюсселі, і говорять на всіх рівнях. В тому числі прямо політики про це говорять, про і ті особи, які відповідають за безпеку, в принципі, своїх країн. Тому можна бути лише певним у тому, що от скоріш за все, насправді, от якщо знову, тому що не передбачувано. Але от що буде з підтримкою США України, от напевно ще й сам Трамп не знає. І, на жаль, або до щастя, не знаю, як це повернеться, але просто ті призначення, які він робить, ну, кандидатури, які висуває на міністерські посади, на посади його навіть радників, вони демонструють те, що він вибирає людей, виходячи з лояльності. Ну, наприклад, от міністр оборони – це буде людина, яка максимум у своєму житті командувала взводом. Ну, взвод – це 30 осіб. До цього попередні два попередника, якщо брати, навіть ті, які були за каденції Трампа, міністра оборони, це були чотирьохзіркові генерали, командувачі Центркому. Ну, тобто рівень, ну, якби ти командуєш найбільшою армією світу, або взводом на 30 людей. І єдине пояснення, от чому він робить такі призначення, і, до речі, що братом оголошений його кандидатури на міністра повітряних сил, є така посада у США, як і міністр військово-морських сил, то оці дві особи, вони також не мають жодного бойового досвіду і управління. Вони, якби, взагалі з іншої сфери. Тут, може, дотичної, але точно не мають відповідного бойового чи будь-якого реального досвіду у цій парафії. І воно критикується, звісно. Але тому об'єктивно, враховуючи те, що він обирає своїх підлеглих на такі ключові посади, виходячи виключно з того, що вони мають бути лояльні і за команду, що він скаже, виконувати те, що потрібно, те, що він сказав, це не дозволяє, якби, навіть орієнтуватися в тому, от він прокинеться там умовно 21 там січня у перший день свого президентства. От як в нього там ліва п'ятка зачешеться, от так він буде скоріше все робити. Ну да, десь ми подібний кадровий підхід бачили, так би мовити. Ну але от не надто приємний сигнал з боку Дональда Трампа. Тайм, який визнав, до речі, Трампа людиною року, так би мовити, своєчасно підметушилися. Ну, але в своїй промові Трамп заявив, що він не згоден з тим, категорично не згоден, аби посилати ракети на сотні миль вглиб Росії. Чому ми це робимо? Ну, хотілося б Трампу, звісно, нагадати, що вони цього і не роблять. Тобто вони не запускали і не запускають, і навряд чи запускатимуть ракети вглиб Росії. Тут йдеться про російсько-українську війну, так, і ми розуміємо, наскільки підступно ворог б'є по наших цивільних об'єктах. Ну, і, відповідно, не треба Трампу дивуватися, що прилітає. Але сигнал такий собі, на ваш
вашу думку, чи це може означати, що дозвіл, виданий, принаймні, адміністрацією Джозефа Байдена стосовно застосування далекобійних американських ракет в межах Курської області, де точиться військова операція, може бути скасований? Ви мова точно не лише про Курську область, тому що по Декандрогу прилетів Такамс. Тому якби точно мова йде не про обмеження цієї області. Мені просто більше загрозливим навіть є просто ситуація, коли просто допомога від США припиняється. Такий сценарій також існує. Ну, є такий сценарій, небезпечний. І на фоні цього вже якби чим бити, куди бити, якщо в тебе немає чим, то вже стає дуже таким другорядним питанням. Ну, у будь-якому випадку Україна вклала зараз дуже високі ресурси в те, значні ресурси в те, щоб отримати власні далекобійні засоби ураження, використання яких вже ніяким чином не може бути обмежено ніякими там червоними лініями десь там на заході. Ну, питання кількості, відповідно, тих ресурсів, які ми будемо продукувати. Ну, ще хотів вас про ворога нашого розпитати. Так, нещодавно Путін, пару днів тому, чергове породив откровення на тему, що в межах наявної ядерної доктрини їм не треба нічого там, так би мовити, педалювати додатково, чи якоїсь ескалації додаткової ядерної. Вони обійдуться, буцім би, отими от міжконтинентальними балістичними ракетами типу «Орєшнік». Ну і от, Сабрина Сінг, заступниця речника Пентагону, заявила, що не виключає можливість повторного удару «Орєшніком» по Україні. Про це вона заявила не далі, ніж вчора на відповідному брифінгу. Вам слово стосовно «Орєшніка», тому що Капустин Яр, цей от полігон, де звідки вони випускали його, ну він далі перебуває, так би мовити, у відповідному режимі. Так, але от тут те, що вони можуть запустити, ну якби 100% не говорюся, в них є така можливість. Але насправді дуже, на мій погляд, неправильно орієнтуватися у цьому питанні на нотами, тобто попередження про закриття повітряний простір. Тому що, по-перше, Капустин Яр – це взагалі-то ракетно-зенітний полігон, і там постійно проходять або випробування зенітних ракет, або або навчання зенітно-ракетних підрозділів. І зазвичай, там не доволі часто над ним просто закрито. І саме тому далеко не факт, що вони закривають повітряний простір над ним, це буде 100% означати те, що вони будуть запускати, наприклад, той самий «Орєшнік» кудись, в принципі. Це, знов-таки, не виключає те, що вони закрили і запустили, але, на мій погляд, у більшості випадків, і так вже було за весь цей час, закривають і там роблять свої там справи. Тому що, знов-таки, це випробувально-тренувальний полігон. Не для запуску «Орєшніка» тільки, а для просто відпрацювання засобів протиповітряної оборони та інших виробів. Велика кількість номенклатур там випробовується. У будь-якому випадку так, у РФ є можливість запуску цього «Орєшніка». Якщо в них є наявності ці засоби, вони їх будуть використовувати. Але от відносно того, що там ядерна доктрина не потребує змін. По-перше, вони вже її змінили, це треба розуміти. Вони вже в силі. А по-друге, «Орєшнік» – це у будь-якому випадку балістична ракета середньої дальності, яка призначена для завдання ядерного удару. А оця якби демагогія путінська відносно того, дивіться, він в мене конвенційний, це, напевно, якось пов'язано з тією непублічною реакцією, яка була на Заході після його удару по Дніпру. Тому що це була демонстрація саме ядерного удару, і не для України, а для якраз таких міст, як Берлін, Лондон, Париж. Треба розуміти, що для Російської Федерації ракети середньої дальності, для Європейського театру військових дій, вони абсолютно перекривають ці необхідні можливості. Ракета середньої дальності 3,5 тисячі кілометрів, замість навіть 5,5, для РФ достатньо для того, щоб дістати зі своєї території аж до Гібралтару. Для неї міжконтинентальні балістичні ракети для загрози європейському сегменту НАТО якраз надлишкові. І вони за рахунок саме виробництва саме ракет середньої дальності балістичних якраз націлять їх, ці «Орєшніки», умовні, на Європу, а міжконтинентальні балістичні ракети на кшталт там Тополів, Ярців, тих от Сарматів, які в шахтах вибухають час від часу, от всіх вони націлять вже на США.
Дивіться, ми згадували про Таганрог, так, ну і от, зараз цитую Міністерство нападу Російської Федерації, яке вони чомусь називають Міністерством оборони. Кажуть вороги, що ми 11 грудня начебто завдали удару 6 ракетами ТЕКМС по військовому аеродрому в Таганрозі. Можливо, ви володієте якимись додатковими аналітичними спостереженнями. Що там могло, так би мовити, мінуснутися? Тут важко говорити, тому що ж от РФ, на жаль, навчилась за останній час доволі якісно маскувати і не допускати в публічний простір те, що там в них відбувається у зоні ураження. Тобто вони відпрацювали цей аспект, і водночас, якби можна використовувати, наприклад, супутникові знімки, подивитись, що там відбулося вже з космосу. Але хмарність тому не має жодної інформації відносно, що там на землі відбулося. Може просто об'єктивно пропустив. Там для розуміння в Таганрозі на тих аеродромах могли базуватися літаки далекорадянські невиявлені А-50. Які на авіазаводі імені Берієва там проходять постійні ремонти, обслуговування. Якщо мова йде про військовий аеродром, то він використовується штурмовою авіацією Су-25 та армійською авіацією, тобто мова йде про вертольоти. Що саме конкретно, кількість одиниць знищених на землі невідомо, але знов таки використані були касетні атакамси, і це саме найкраще поєднання. Касетний атакамс плюс якийсь російський аеродром — це про виведення з ладу і ураження значної кількості літальних апаратів, які знаходились на відкритих майданчиках. Пане редакторе, наостанок коротенько. От прилетіла новина, що у Москві був застрелений заступник генерального конструктора, керівника відділу програмного забезпечення конструкторського бюро «Марс». Так, конструкторське бюро, яке відповідало за, так би мовити, зокрема, і дронову програму ворога. Наскільки потужне оце от конструкторське бюро і відмінусований оцей от Шацький Михайло? Що це за фігура? Треба розуміти, що відносно Московського конструкторського бюро «Марс», то якраз його участь у розробці безпілотників, про неї взагалі нічого не відомо. Відомо про ракети. Чомусь в СМІ пішло лише те, що ЦКБ займалося ракетами Х-59, Х-69, але насправді воно займається значно ширшою номенклатурою ракет і систем навігації, для них точніше. Мова йде про те, що ЦКБ «Марс» і цей конкретно Шацький причетний до розробки систем навігації для ракет Х-22, Х-32, високошвидкісні, які використовуються проти України, крилатих ракет Х-555, Х-101, тобто і, звісно, Х-59, Х-69. Тобто реально зона відповідальності відносно систем навігації цього КБ «Марс» вона значно ширша. І, скоріше за все, не обмежується навіть крилатими ракетами. Мова йде про те, що це КБ, воно має дуже таку специфічну зону відповідальності, воно взагалі позиціонується як космічне. Але тут справа в тому, що от коли ще за радянські часи вони робили систему посадки для «Буран» автоматизовану, вони в той же самий час малювали, креслили систему навігації для ракети Х-55, тому що це ж Радянський Союз, і РФ те саме. Мирний трактор в полі називається. І в чому аспект? ЦКБ, воно займається астронавігацією, дуже специфічною нішою, яка у військовій сфері використовується у стратегічних бомбардувальниках, наприклад, таких як Ту-160, і міжконтинентальних балістичних ракет. От відносно Х-101, Х-55, Х-555, Х-22, Х-32, Х-59, Х-69 – це 100% дані. Зокрема, «Інформнапалм» піднімав свого часу цю інформацію. А от відносно міжконтинентальних балістичних ракет – це, скоріш за все, просто за рахунок його компетенції, те, що він точно має бути логічним якимось субпідрядником у цьому напрямі.